у 1999 році, коли ви разом з священниками і студентами Чернівецького національного університету приїжджали до нас в село на конференцію у будинок культури. Тоді ви нас навчали вже, як правильно молитися рідною мовою. Але, на жаль, ті всі, хто був на конференції, не придали цьому важливого значення. Сьогодні ми просимо вас помолитися з нами до Всевишнього Господа за мир і спокій в нашій державі, благословити нас на початок великої справи будову нового храму Святорівноапостольського князя Володимира Української Православної Церкви Київського Патріархату, в якій ми будемо молитися за український народ, українську державу і українського патріарха. На многі літа вас, владико, і спалайте деспота. Дякую, дорогі парафіяни, що ви на кінець зважилися на таке святе боговгодне діло. Направду, як я вже чув у слові вітальному, що мова слов'янська, вона не наша, вона наших прадідів. А по природі вона мова болгарська, стара, якої вже відмовилися і самі болгари. Вона є рідною мовою Росії, бо Росія – це федерація 80 племен об'єднано, і Росія шукала, чим би можна об'єднати всі ті племена, аби з них створити державу. Ми повинні молитися своєю рідною мовою, аби ми могли розуміти те, що читаємо, аби розум побуджував почуття, коли уста будуть промовлювати те чи інше слово до Господа Бога. А якщо ми будемо молитися мовою нам незрозумілою, тоді наші почуття будуть мертві, і ми будемо лише требовиконавцями, а не молитвенниками Господу Богу. А Господь Бог сам премудрість і захотів створити розумні створіння, аби мати адекватну відповідь. Дав нам крихітку розуму, дав нам свідомість, дав нам мову, дав бачення, дав силу. Все, що в ньому є, усе по крихітці є в нас. І ми повинні вдосконалювати його дари в нашій природі. І хто не оскверняє свій розум якимись зайвими речами, чи то їжею, чи питвом, чи розпустою, то й може зробити свій розум базою, платформою для божественного розуму. І нехай благословить Господь Бог за молитвами апостола Андрія вашу добру і благородну справу. Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу! Ваше високопреосвященство, митрополити Чернівецький і Буковинський Данило, сьогоднішній день вас вітає ще одне село нашого Буковинського краю, котре прийняло рішення і прийняло на себе неважкий хрест для того, щоб наша Буковинська земля за якийсь час, як буде угодно Господу Богу, уквінчалася ще однією святинею святого рівноапостольного князя Володимира, в честь котрого громада одностайно вирішила назвати новозбудований храм. Сьогодні ми би хотіли сказати на весь світ, що село Коритне якоюсь мірою є колискою буковинського православ'я. Але, на превеликий жаль, більшість вихідців із цього села, котрі мають на собі священичий сан, моляться в українській державі, але не згадують української влади, не згадують предстоятеля української церкви і складають свою молитву за чужу державу і предстоятеля чужої церкви.
Люди, котрі сьогодні прийняли рішення будову нового храму, зрозуміли, що є Україна, є Українська Православна Церква, котра має свого патріарха, котра має свій єпископат, духовенство і монашество, і весь церковний чин, котрий потрібен для того, щоб церква повноцінно могла функціонувати тут, на землі. Многий літ вам, владико, і сполайте деспота. Хоч я буду казати, що добре. А дякую, отці, за те, що ви так чисельно зійшлися сьогодні, і вам, дорогі парафіяни. Я чую у слові отця Івана, що є багато духовенства, яке хоче молитися на іншій мові і молитися за представників іншої держави і іншої церкви. Чому дух в Україні став такий, ніхто не може відповісти. А так сталося. Чому села відгукувалися на заклик? Чому Господь Бог зібрав у 90-му році собор і поклав основи, ніхто не може відповісти. І на сьогоднішній день ми бачимо, як Господь далеко бачить, і як Господь Бог поволі формує свідомість нашу не насильством, а добровільно. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу і нині, посвячаси на віки вічні, амінь. Пресвятая Троице, помилуй нас, Господи, очисти ріки наші, владико, прости беззаконня наші, святий знайся і сили немощі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні, амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Царство і Сина, і Слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. О Господі, з'явився нам благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Милосовий Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. З Божою допомогою беремо хрест. Хто, хлопці, готові до цього? Берете хрест, несете якусь частину, передаємо другим, а ми а доти будемо собі служити молебен. Так, так. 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 Так.
Чи хрестителю Господню, не моли Бога за нас. Я ти рівнопочтенний князю Володимире, моли Бога за нас. Я ти рівнопочтенний князю Володимире, моли Бога за нас. Кесарії Филиппової, то спитав учеників своїх, за кого люди вважають мене, сина людського. Вони відповіли, один за Йоанна Хрестителя, другий за Іллю, інші за Єремію, або за одного з пророків. Він говорить їм, а ви за кого мене вважаєте? Симон же Петро, відповідаючи, сказав, ти є Христос, Син Бога живого. То Ісус сказав йому у відповідь: блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров відкрили тобі це, а Отець мій, який на небесах, і я кажу тобі, ти Петро, тобто камінь, і на цьому камені збудую церкву мою, і ворота пекла не здолають її. Слава тобі, Господи, слава тобі! Наступи, спаси,
помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Свято, пречисто, преблагословенно, славно владичицю нашу Богородицю, і пристанімо Марію зо всіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо. І помилуй нас, бо ти милостивий і людинолюбний Бог єси, і тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Істинний Бог наш молитвами пречистої своєї Матері, силою чесного і животворчого Христа, і всіх святого рівноапостольного князя Володимира і всіх святих помилує, і спасе нас, будь милосердний і людинолюбний. О!